обласній державній фіскальній службі відбулись обшуки. Розслідування дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинуло двоє поліцейських, триває. Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Обшуки в обласній державній фіскальній службі. Слідчі бюро розслідувань підозрює співробітників податкової міліції у складанні підроблених документів. Ми підтверджуємо, що слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань сьогодні були проведені обшуки в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 306 Кримінального кодексу. Відповідно, обшуки проводились за ухвалою слідчого судді. Мета обшуку – відшукання матеріалів кримінального провадження, які були розпочаті за заявою громадської організації. Наразі тривають інші слідчі розшукові дії у цьому кримінальному провадженні. Мета обшуку частково була досягнута. Судово-медичні експертизи, вилучення автівок та допит свідка. Тимчасово виконуюча обов'язки головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю Державного бюро розслідування Ольга Резнікова повідомила про хід розслідування дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинули двоє поліцейських. Приводом внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань слугувало самостійне виявлення слідчим обставин, що можуть вказувати на вчинення кримінального правопорушення. З повідомлень ЗМІ була виявлена ця інформація. Так, на цей час слідчими територіального управління проведено наступні слідчо-розшукові і процесуальні дії. По-перше, здійснено огляд місця події та вилучені транспортні засоби, залучення судових експертів для проведення судово-медичних експертиз. Можемо повідомити, що відповідні ухвали вже знаходяться на виконанні. Слідчий намагався опитати водія транспортного засобу «Лексус», проте останній надав свідчення, що він нічого наразі не пам'ятає. Про стан травмованого під час дорожньо-транспортної пригоди чоловіка телефоном розповів головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Сьогодні почуваю себе легше. Стан його стабільний. Був прооперований додатковою оперативним втручанням зі стабілізації тазу та бедра. Зараз знаходиться на витяженні, і я так думаю, що буде вирішено питання щодо оперативного втручання. Ближайший термін з боку родичів хворого, де він виявить бажання лікуватися або в Миколаєві, або по місту свого проживання. Зараз з ним працюють співробітники правоохоронних органів на предмет виявлення його участі в дорожньо-транспортній пригоді. Нагадаємо, 8 жовтня близько 8 ранку на трасі М14 Херсон-Миколаїв поблизу села Шевченкове Війтовського району зіткнулися два автомобілі – «Тойота» та «Лексус». У дорожньо-транспортній пригоді загинули двоє поліцейських. Вони знаходились в автомобілі «Тойота». 61-річного водія «Лексусу» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Гроші для погашення заборгованості по зарплатні працівникам обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» знайдуть. Про це стало відомо вчора під час виїзного засідання бюджетної комісії міської ради. Йдеться про 32 мільйони гривень. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Ціни на енергоносії, товари, роботи та послуги постійно змінюються, але в собівартості теплової енергії це не відображається. Також, каже, користувачів заборгували підприємству 80 мільйонів гривень. До депутатів звернувся з проханням виділити гроші, в тому числі на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству розпочати опалювальний сезон вчасно. Після 2 годин обговорень члени комісії проголосували одноголосно «за». Підтримали рішення виділити фінансову допомогу ОКП, направити її за пріоритетами, перш за все, на погашення заробітної плати і на погашення електричної енергії. Це вірне рішення, яке було прийнято в складних умовах. Протягом багатьох думок висловлювались рішення, спілкувались депутати, але мені здається, що це було правильне рішення.
питання, тому такий перебіг подій, він надасть можливість розпочати опалювальний сезон без проблем і забезпечити саме найголовніше робітників своєчасної заробітної плати. Йдеться про 32 мільйони гривень, 26 із них – це заробітна плата і 6 – це електроенергія. Опалювальний сезон у нас розпочинається згідно нормативних температур, коли середньодобова температура протягом 3 днів не перевищує 8 градусів. Але наразі очікуємо потепління, тому вважаємо, що опалювальний сезон розпочнеться протягом найближчих тижнів. У Миколаєві діє пункт прийому каштанів. Містяни можуть здати зібрані плоди та отримати за них гроші. 59-річний Сергій Чохутов побачив оголошення про збір кінських каштанів та вирішив долучитися. Приніс на пункт здачі вторсировини мішок. Його кладуть на ваги. 1 кілограм коштує 2 гривні. Я побачив оголошення про прийом каштанів, дізнався ціну і вирішив у вільний від роботи час, оскільки я працюю водієм, зайнятися збиранням. Тобто це і користь для міста, прибирання сміття, та в той же час якась користь від каштанів. Зібрав 14 кілограмів, заробив 28 гривень. Гроші, звичайно, невеликі, але все ж таки якась копієчка на хліб буде. За сьогодні миколаївці здали 160 кілограмів каштанів, а від 1 вересня – 40 тонн. Зібрані плоди щотижня привозять до міста Бровари, де знаходиться основний пункт прийому. Звідти експортують за кордон. Плоди кінського каштана закуповують фармацевтичні компанії. З них виготовляють медпрепарати. Також каштани закуповують на експорт. Плоди кінського каштана містять есцин. На його основі виготовляють лікарські засоби проти варикозного розширення вен. Умов для прийому як таких немає. Головне, щоб каштан був очищений, без шкірки і все. Ніяких більше критеріїв для прийому каштанів немає. В Миколаєві ростуть виключно кінські каштани. Саме цей сорт використовують у фармацевтиці. Перш за все, це чудовий венотонік, тобто він сприяє розрідженню крові, зміцненню стінок судин. Каштани використовуються дуже активно при венозних застоях, варикозних розширеннях вен, тромбофлебітах, при геморої. Використовуються настоянки, використовуються мазі, використовуються свічки на основі якраз кінського каштана. Миколаєві каштани прийматимуть до кінця жовтня. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Ведуча Вікторія Чернявська.